7 годин ранку, 24 лютого, мій син встав в дверях, блідий, як стіна. Розбудив мене і каже: «Мама, війна, Харків бомблять». Ви собі не можете уявити, я тільки проснулася, і через годину його забрали. Перелік був неймовірний. Тому що куди дитина пішла? Що пішла? Тут було, тут війна, тут бомблять. Я Надія Борецька, викладач художньої школи і художник, член Національної спілки художників України міста Хмельницького. Звичайно, хочеться кричати, що люди, схаменіться, перестаньте, це безглуздо, навіщо? Життя – це велике чудо. Люди, біженці, які втратили своє житло, які втратили, в принципі, своє життя, приходять до нас і можуть отримати там одяг, посуд і психологічну якусь допомогу. Вчителі чергують, ми займаємося такою волонтерською діяльністю. Люди, знаєте, вони трошки розгублені, вони такі, їх так хочеться пожаліти, їх так хочеться обняти. Я хочу цей час відчути, тому що я хочу його намалювати в своїх роботах. 4 роботи написані під час війни. Я малюю з дітьми, я підтримую діток, онлайн-уроки провожу. І з дітками оця година, коли ми малюємо, я забуваю про все. Я така щаслива, оці щебечуть, оці голоси. У мене є багато друзів, з якими я спілкуюся. Багато разів мені казали: виїжджай в Польщу, виїжджай. Ви розумієте, я можу виїхати, але не тоді, коли хата моя горить. Я прийму тут все, але я тікати не буду. Я краще буду боротись. Ну, мене просто, знаєте, от як коріння залізне, мене тримає тут.